Доброго дня! З вами Микола, агроном-експерт компанії «Макош». Сьогодні поговоримо про використання соломи як одного з елементів живлення культур. Ми наполягаємо в жодному разі не спалювати солому, адже це є великим енергетичним ресурсом, що покращує структуру ґрунту, перетворюючись на гумус, та є джерелом живлення послідуючих культур. Для пришвидшення мінералізації органічних решток компанія «Макош» рекомендує використання сульфату амонію, оскільки саме амонійна форма азоту найкраще підходить для живлення бактерій, які розкладають органічні рештки. Перше – це рівномірний розподіл органічних решток після комбайна по полю. Друге – це мінімальний зріз в стерні, що вона не перевищувала 12-15 см, та максимальне її подрібнення, де довжина соломи буде складати 3-5 см. Далі вносимо мінеральне добриво в нормі 7-10 кг діючої речовини азоту на 1 тонну органічних решток з відповідною заробкою в ґрунт на глибину 8-12 см. Звісно, необхідними умовами для проходження процесу мінералізації повинен бути температурний режим в межах 15-20 градусів тепла та відповідне вологе забезпечення. Дякую за увагу. До нових зустрічей. З вами компанія «Макош».